приватна компанія теж, яка поставляє газ. Значить, ми не можемо вмішуватись в них справи, кому вони дають чи кому не дають. У нас проблем на території підконтрольній українському уряду з газопостачанням немає. Є тільки проблеми там, де бойовики просто розрушили систему і не дають її приєднати. От село Кримське, далі йде Сокольники, спалили два дні тому назад, значить, протитуберкульозний санаторій повністю градами. І градами розрушили газотранспортну систему, яка вела в ряд населених пунктів, в тому числі велике село Трьохізбанка, де обласний протитуберкульозний диспансер. Всі сидять без газу. Пустіть ремонтників. Ні, йдуть ремонтники, вони починають стріляти. Ну, ви знаєте, з дикарями розмовляти дуже тяжко. Можливо, і прем'єр-міністр тут якусь має логіку. Або дайте спочатку нам відремонтувати то, що ви розрушили, або саме відремонтуйте, а тоді споживайте безкоштовний газ. Ні за що. Рівень проплати сьогодні із-за них, сьогодні 8% по тому, що в них населення більше, у них урбанізовані міста, як Луганськ, Алчевськ, там Брянка, Стаханов, Первомайськ і тому подібне. Нема проплати. Ну, хто вже, мабуть, ці приватні компанії теж будуть ставити питання, що даром ніхто нічого віддавати не буде.